Це колективна робота, це колективний процес, саме тому ви сьогодні тут. Тобто у відкритому, толерантному форматі ми спілкуємося. Не треба це розуміти як бажання щось здати чи капітулювати. Ми прийшли сюди спеціально для того, щоб укріпити вірі в перемоги саме через вашу підтримку. Моє завдання професійне – це переконувати міжнародних партнерів. Але для того, щоб їх переконувати і вести з ними діалог, ви не розумієте, які настрої панують в суспільстві. Сопредельного государства градами накрили нашу територію. Это как? Вот все. Вот просто они в наглую. Это со своей территории. А что вы хотите с ними договариваться? Я просто понять не могу. Для меня это принципиально. Я Уган прошел, на Майдане был, в АТО был. Я просто не понимаю, о чем мы говорим с ними. Ну вот извините, это мое личное. Образ. И я считаю, со своей земли войска пройдите туда. Які суспільні настрої? Я задаю запитання. Чи готові ви, як представники влади, ви, як представники президента Зеленського, взяти на себе відповідальність за впровадження так званої формули Штайнмайєра, а це імплементація так званого закону про особливий статус Донбаса, який передбачає дуже погані для нас речі, не буду зараз про це. Чи готові ви взяти відповідальність, якщо, як каже пан, шановний пан генерал, щось піде не так, і оцей ризик, 5.95, зіграє не на нашу користь? Чи піде Зеленський у відставку? Так чи ні?